Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию посевной агрогороскоп на октябрь месяц 2023 года. Время киевское. Начинается месяц в прекрасном знаке, продуктивном знаке Телец. Единственное, что до 12 часов 57 минут будут работать еще энергии сожженного пути полнолуния. Поэтому после 13 часов 1 и 2 в Тельце прекрасное время можно использовать для посева и посадки, для вершков и корешков. Но особо, если это холодный регион, обращаясь только к жителям северных холодных стран и регионов, вы можете высадить озимый чеснок и лук. И все в холодных регионах. Ну а там, где тепло, можно сеять семена салатов, зеленых культур, сидератов в теплицах. Прекрасно все получится. Да, и у нас есть вопросы из теплых стран. Можно ли в этот период сеять семена помидоров, перца, баклажанов, любые культуры, телец, вершки здесь приветствуются. И корешки. Одинаковая энергия после сожженного пути полнолуния. Всегда мы используем именно для одних и других культур. Итак, мы с этим разобрались. Золотые деньки. Далее у нас будут дни близнецов 3, 4 и начало суток 5. Хорошее время для проращивания бобовых культур для салатов. У нас уже многие пользуются этим способом получения витамина зелени. Поэтому вот бобовые близнецы прекрасное время. Далее у нас 5 вечером после 16 часов можно сеять семена редиса, можно сеять семена сидератов и проращивать семена любых культур. Здесь у нас до вечера, потом у нас переход Луны из 3 в 4 фазу, ничего не сеем. И 7 используем уже после 10 часов и до где-то до 20 часов можно использовать для снова же посева семян сидератов, редиса и проращивания семян. Как видите, это 4 фаза, здесь и редис прекрасно получится. Сидераты в теплицах мы уже пробовали, в теплицах все нормально получается. Ну и проращивайте здесь любые семена для получения витаминных салатов. 8 и 9 очень важные дни, это 4 фаза. И мы уже столько раз использовали этот период для того, чтобы высаживать озимые луки и чеснок. И получали довольно-таки хороший урожай. Можно 8 после 8 часов и 9 все сутки можно заниматься посадкой озимых лука и чеснока. И 10 еще до 11 часов утра, не позже. Что здесь хочу сказать? 4 фаза во Льве, прекрасное время. У нас был хороший опыт нескольких лет, и можно использовать, но это снова же для северных регионов, для холодных стран. У нас есть подписчики из Канады, у них уже холод наступает. Вот, пожалуйста, можно использовать. Это как пример. Но есть и другие страны и регионы. Для тех регионов, где холодно, хорошее время. Сразу же отвечу на вопрос, когда мы высаживаем. Мы живем на юге Украины и высаживаем всегда в ноябре или часть еще в декабре даже. Все зависит от того, какая погода и как нам удается. Но мы все время и тот месяц задействуем для того, чтобы видеть, как работают в разных знаках энергии. Итак, мы разобрались с озимым чесноком и луком для северных регионов. Для теплых не спешите высаживать. 10 уже вечером будут работать энергии Девы, но у нас завершается 4 фаза. И что мы можем здесь сделать 11 и 12? А всего-навсего сидераты в теплицах. Причем любые, можно посеять семена сидератов. Далее период у нас солнечного затмения, новолуния, гекаты. Смотрите, вечер у нас 21, 12, 13, 14, 15 и 16, только вечером выход из гекаты, но там уже ничего не делаем в Скорпионе. Время позднее и переход, и накладка энергии, и на солнечное затмение еще будет давать энергию, потому не планируем на 16. А вот 17 утром еще можно посеять семена сидератов в теплице и зеленых культур тоже в теплице или же для выращивания на подоконнике. И это нужно сделать желательно до 16 часов в Скорпионе. Далее Луна без курса и переход в знак Стрелец. В Стрельце 18-19
Очень хороший период для проращивания семян любых культур. Очень быстро прорастают семена, и салаты очень быстро вкусно получаются. Можно сеять семена зеленых культур, для того, чтобы получить очень быстро снова же зеленую массу. В теплицах делаем это все. И высаживаем лук-чеснок на зелень. Это у нас первая фаза, только на зелень. Здесь луковица не будет расти, поэтому сразу же предупреждаю. Стрелец у нас для зеленой массы, для быстрого роста зеленой массы, витаминной массы. 20 и 21 очень хороший период, но только для бережков. Видите, у нас завершается первая фаза. Здесь очень важно понять, что лук и чеснок только на зелень. Урожая луковиц таких, как вы рассчитываете, не будет. Поэтому я предупреждаю, 20 после 10 это у нас все вершки. После 10 можно лук, чеснок на зелень, сидираты, различную зеленушку и проращивать семена на зелень любых культур. Тоже это можно делать. Еще раз, это у нас завершение первой фазы, поэтому здесь только вершки. Далее 22-го переход Луны из Козерога в Водолей. В Водолее мы ничего не сеем 23-го, 24-го уже после 12 часов дня в Рыбах можно проращивать семена на зелень. Любые культуры здесь используем для того, чтобы получать салатики. Это можно делать 24-го, 25-го. Далее снова период очень сложный. Вообще-то мы сейчас просматриваем с вами сложный период. Это коридор затмений. У нас начинается 26-го вечером сожженный путь полнолуния, 27-го. 28-го у нас лунное затмение, полнолуние. Тоже вот продолжается дальше 29-30 сожженный путь полнолуния до 23-14 ночи. Поэтому вот этот период очень сложный, мы ничего здесь не планируем. Единственное, что 31-го, завершающий день месяца, мы можем запланировать проращивание семян бобовых культур для салатов. Изумительно получается в близнецах проращивание семян бобовых культур, потому что близнецы покровительствуют и бобовым культурам. Горох, мы вот сами делаем гороховое вот это проращивание, прекрасно все получается. Пришло время сделать скрин, а тем временем мы вам сообщаем, что, как всегда, наши видео подготовлены Раисой Горяченко и Александром Воликом. Желаем вам успехов, хороших всходов, дружных всходов и хороших урожаев тех культур, которые вы или будете высевать, или же будете проращивать. Всего вам самого доброго, до нових встреч на нашому каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі посівний агрогороскоп на жовтень місяць 2023 року. Час київський. Розпочинається місяць дуже в гарному періоді, це продуктивний період тільця. Але першого цей період почнеться після 13 години дня, в зв'язку з тим, що у нас спалений шлях місяцю завершиться о 12:57. Тому, будь ласка, після 13 години першого та другого вся доба у нас гарний час після спаленого шляху місяця для вершків та для корінців. Можемо висаджувати часник та цибулю для отримання цибулин, можемо сіяти насіння сидератів, зелених культур, салатів. Тобто всі культури, які будуть вам давати врожай і в землі, і над землею, оце унікальний час після спаленого шляху місяця, коли починається третя фаза. Ми цей час використовуємо, наші підписники теж дуже багато років теж використовували з нами, і ми всі отримуємо гарні результати, тому можете використати цей досвід. Наступний період у нас 3-4 і вранці 5 це період близнюків. Коли місяць в близнюках, і це жовтень, то найкращий час для пророщування бобових культур для салатів. Це дуже популярно, ви просите про це розказувати, говорити, підказувати, ми це робимо. 5-го вже після 15 години 33 хвилини в раці буде місяць, а значить після 16 години можна сіяти насіння сидератів, і редис буде такий соковитий, але це в теплиці вже робимо. Це у нас жовтень місяць. І можна пророщування насіння зробити. Пропускаємо 6-го перехід місяця з 3 у 4 фазу. І 7-го можна після 10 години і до вечора.
До завершення світового дня сіяти насіння салатів, редису, пророщувати насіння. Зразу ж буде питання, чому салати та редис, і це 4-та фаза. Салати дуже добрі в році виходять і в 4-й фазі. Тут у нас не скільки корінці теж таки добре ростуть, але нам треба листочки, коріння добре укорінюється гарненько, і потім листя наростає, але не так швидко, як би ми посіяли це при зростаючому місяці. Ми про салати окремо вам ще покажемо, розкажемо відео, ми цим займаємося. Отож, з досвіду можна сіяти отаке насіння. 8 та 9 і вранці 10 до 11 години гарний час для посадки озимих часнику та цибулі. Подивіться, це 4-та фаза. Для коренеплодових овочів дуже гарно. Отож, після 8 години 8 можна посадити озимий часник та цибулю. Але це підходить для тих країн та регіонів, які у нас вже знаходяться в холодному повітряному просторі, у них починається рано зима, тому, будь ласка, можна це використовувати саме для їх регіонів. Якщо ж у вас південний регіон, теплі країни, будь ласка, ще рано садити. Ми зразу відповідаємо питання, коли ми висаджуємо. Ми живемо на півдні України і висаджуємо в листопаді або в грудні. Так що спішити нема куди. Зразу відповідаю на ті питання, коли ви пишете, що ще зарано. Ми даємо інформацію для підписників багатьох країн світу. Наші підписники живуть на різних континентах, в різних країнах, регіонах, і тому даємо інформацію загально, а ви вже вибирайте для свого регіону, коли вам що робити краще. Йдемо далі. Увечері 10-го вже місяць перейде в знак Дів, це завершення 4-ї фази, 11-го, 12-го. Тільки сидирати в теплицях. Пробували, неплохо виходить, так що можна використати саме для цього, тільки для сидиратів. Вони не швидко ростуть, укоріняються гарненько, і потім вони взимку вже йдуть в зиму, встигають ще нарости, невелика маса, але якщо це корінці, та ж редька, якщо редьку посіяти, насіння редьки, то неплохий результат виходить. Далі йдемо. Далі у нас дуже важкий стресовий період. Це у нас початок затемнень, коридору затемнень. Ось дивіться, у нас увечері вже починають працювати 12-го з 21 години енергії гекати, 13-го, 14-го сонячне затемнення, новомісяча, 15-го геката, 16-го геката до 21 години. І цей у нас період весь випадає для посівів. І тільки вже 17-го вранці та до обідньої перерви, можна трохи пізніше, можна сіяти насіння сидиратів в теплицях, знову ж таки, різних зелених культур. До речі, можна використовувати також ці посіви, потім перенести на підвіконня у будинки, для того, щоб ще й в будинку отримувати зелень. В теплицях гарний час, все дуже добре росте. 17-го ввечері місяць перейде в знак Стрілець, а 18-19 Стрілець. Ми його використовуємо для пророщування насіння дуже-дуже багатьох рослин, дуже швидко проростає, тому для салатів це просто унікальний час, щоб ми могли вирощувати різні насіння, пророщувати різні насіння різних культур. І зелені культури теж можна потрохи сіяти, для того, щоб мати зелену вітамінну зелень. Можна чесник та цибулю, але не для цибулинки, а для зелені. Знову ж таки, все для салатів. Продовжуємо наш вітамінний сезон 18-19. 20 та 21 дуже гарний час для вершків. Вершки – це завершується перша фаза. Тут корінці виростають дуже мілкі, тому ми не рекомендуємо чесник та цибулю висаджувати для отримання цибулин, а для зелені можна висадити. І пишу вершки і багато крапок, тому що у нас є питання, коли які культури краще в кінці вересня посіяти. І стосується і помідорів, і баклажанів, перцю, салати.
Ось якщо ви хочете отримувати гарний врожай вершків, те, що нам дає врожай зверху над землею, то, будь ласка, використовуйте після 10 години 20 та 21 до 18 години. Гарний час козерозі. Далі йде енергія вже переходу місяця з першого у другу фазу, 22-го, 23-го не використовуємо, тому що у нас водолій. І вже 24-го, після 12 години дня, можна зайнятися в рибах пророщуванням насіння на салати. І це можна продовжити і 25-го. Дуже багато хто у нас користується цим способом отримання вітамінної зелені. 26-го вже, на жаль, у нас починається не сильно приємний час для всіх робіт, тому що у нас йде далі місячне затемнення, повня, спалений шлях місяця, 26-го, 23-й, 14 починається. 27, 28, 29, 30 випадають ці дні з робочих днів для посівів. Але залишається ще 31 в Близнюках для пророщування бобових культур для салатів. Саме в Близнюках дуже гарно горох пророщується. Ми це використовуємо і маємо гарний результат. Час нашого відео завершується. Залишається зробити скрін. А тим часом ми повідомимо, що відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів. Успіхів у всіх посівах, дружних вам сходів, гарного врожаю вітамінів. На все добре, бувайте здорові. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.